Всім доброго дня, колеги. Розпочинаємо брифінг голови партії «Слуга народу» Олександра Корнієнка. Розпочнемо з запитань, чи є? Розпочнемо з привітання, як завжди. Доброго дня, раді всіх бачити. Запрошуємо вас ввечері на засідання фракції, щоб ми відразу з вами правильно один одного розуміли. Приходьте, спробуємо влаштувати теплу атмосферу в усіх сенсах. Переходимо до запитань. Перше запитання Олександра Сігал, телеканал «Наш». Добрий день. Хотіла б уточнити все ж таки, як буде працювати Верховна Рада під час локдауну, тому що на погоджувальні ви там сказали декілька слів, але більш детальніше б хотіла б дізнатися, які тижні, з якими будуть все просто, мінятися. Все ж просто у нас, дивіться. Не працюємо. Відкриваємо календар. Працюємо? Чому не працюємо? Я вам скажу більше, вся країна не працює два тижні фактично, так? А Верховна Рада тільки один тиждень, тому тут все чесно і справедливо. Дивіться, у нас були заплановані сесійні тижні, пленарні тижні з 11 по 15, з 18 по 22. Тепер в ці тижні буде робота в комітетах, тобто з 11 по 22. А наступний тиждень, який був якраз запланований як взагалі вихідний так званий тиждень, тому що це перерва між двома сесіями була. Тому що у нас закінчується четверта сесія, починається на початку, в перший вівторок лютого, п'ята сесія. Да? То цей тиждень з 25 січня відповідно до 29 січня, він якраз буде робочий. Тому фактично ми свою відпустку використали, да? Плануємо використати для роботи, а ті два тижні буде робота в комітетах. А чого все ж таки не по порядку денному, навіть попри локдаун, чому не захотіли працювати повністю всі тижні? Як було заплановано? По-перше, якщо уряд оголошує локдаун, то він же ж для всієї країни має бути, мабуть, локдаун. Да? Якщо не працюють підприємства, установи, організації, навіть деякі заводи призупиняють діяльність, то, в принципі, Верховна Рада – це досить велике підприємство, як ви знаєте, тут більше тисячі людей працює в апараті, і, я думаю, треба на це зважати. Це перший момент. А другий момент – ми, в принципі, не могли зробити так, щоб ми в січні зовсім не працювали. Не тому, щоб ви б написали, що ми зовсім ледарі, да? А тому, що є багато нагальних питань, і я впевнений в такому моменті, на жаль, мушу про це казати, да? Що з того, що заплановано на цей тиждень по порядку денному, не все буде, як завжди, розглянуто, буде те, що відклалося, і нам треба буде в січні це терміново вирішувати. Тоді у мене таке невелике уточнення, як можете під кінець року оцінити взагалі роботу парламентарів, тому що відбувалося, що не один місяць, коли, там, наприклад, працювали народні депутати лише в сесійній залі, лише тиждень. І так бувало неодноразово. Дивіться, рік непростий був, да? Ми всі розуміємо це, він був непростий для всього світу, для України, і для влади української, для Верховної Ради, і виходячи з тих карантинних обмежень, які були, ми намагалися працювати, зберігаючи можливість збиратися, да, тому що не було проблеми збиратися хоч там кожен тиждень, але у нас тоді була статистика, я вибачаюсь, не 128 перенесших ковід депутатів із Верховної Ради, були б всі 450. І ми б збирались тоді не повним кворумом, не могли просто приймати рішення. Щодо взагалі ефективності роботи Верховної Ради, я думаю, ще рано підбивати підсумки, ще один тиждень попереду, він буде досить насичений подіями, і ми вже на наступному тижні вже чесно підведемо підсумки, це буде більш чесніше. Дякую. Дякую. Саша, Катерина Лесик, телеканал ЗІК. Добрий день, пане Олександре. Ви нас запросили сьогодні на фракцію, але ми знаємо, що фракція також буде завтра завдяки вашій колезі Ірині Верещук, яка каже, що завтра ви будете розглядати саме кадрові питання і кадрові ротації в уряді. Це ж пані Верещук і це пані Верещук казала? Так, це пані Верещук. І пані Кравчук теж коментувала. Там просто в тому повідомленні, яке я особисто надсилав, там було написано ймовірно. Ймовірно, якщо буде вівторок, ймовірно фракція. Ми вас тоді, ймовірно, запросимо. А ймовірно, кадрові зміни в уряді будуть? Ймовірно, можуть бути. А про кого ми говоримо? Називали міністра енергетики я ж, і міністра освіти. Не буду коментувати те, чого нема. Коли буде або заяви про відставку когось, або подання прем'єра на вакантні посади, тоді будемо говорити. Ви бачите зараз необхідність зміни міністра охорони здоров'я, про яку досить часто говорили на минулому парламентському тижні? І, я так розумію, знову на цьому ваші колеги не втомлюються повторювати, що потрібно змінювати?
Це ж така у нас вже чергова якась така дежурна історія. Давайте звільнимо Степанова. Ну, давайте звільнимо Степанова. О, не звільнюємо Степанова. Ну, не звільнюємо Степанова. Да? Ми його запросили на звіт, запрошували. Тобто ми якби вважаємо, що він має звітувати, а не звільнятися. Звітувати да? На фракції чи в парламенті? Ні, на день, на годину запитань до уряду. Ну, там ми розширили до прем'єра, тому що, в принципі, є питання і... Дійсно, праві колеги, що зараз є питання і по цим відшкодуванням багато. І прем'єр має розказати, як побудований процес. Сьогодні почалась реєстрація вже в дії, можна реєструватись. Да? Там дуже серйозна підзаконка, за короткий термін була створена. Ті акти Кабміну, які необхідно було створити, щоб це запрацювала взагалі історія. Тому що те, що ми прийняли, це ж зрозуміло, це тільки верхівка айсбергу. Далі підзаконка і взагалі весь механізм. Але людям важливо знати, чи точно вони до нового року отримують ці виплати, як це буде відбуватися і так далі. Дякую вам. Дякую. Телеканал «Еспресо», будь ласка. Добрий день. Щодо бюджету хочеться поговорити. Завтра на мені теж. Вам теж? От на засіданні фракції ви сьогодні будете говорити. Причому це вже вдруге на фракції. Пан Шмигаль приходить, ви говорите про бюджет. В чому полягають основні проблеми, зокрема, у ваших колег, які запитання виникають? Тому що видно, що домовитися не можете. Є питання і там, до міністра фінансів, і до пана Шмигаля. Які такі основні наріжні камені, можливо, у ваших колег? І скільки голосів за попередніми підрахунками є від «Слуги народу»? Дивіться, ну по голосам ми ж з вами давно вже з'ясували, що голоса рахують журналісти, ми ж голоса не рахуємо. Дивіться, змогли домовитися чи не змогли, це ми завтра дізнаємось, буквально тут вже лишився менше доби майже, да? Чи доба рівно. Я думаю, що ми все-таки знайдемо за допомогою комітету і уряду, міністра фінансів ту модель, яка наразі, на момент от зараз прийняття бюджету на наступний рік буде більш-менш прийнятною для більшості депутатів, які взагалі збираються підтримувати, тому що ми ж чуємо, що кілька фракцій, ну, взагалі просто, незважаючи, який би не був бюджет, вони не підтримують. Звичайно, завжди дискусії виникають навколо тих моментів, де було більше грошей, або в минулому році, або закладено в цьому році. До другого читання їх стає менше. Але ми розуміємо, що, зокрема, і в перемовинах з міжнародними фінансовими установами було коригування певного бюджету, да, в бік зменшення дефіциту, збільшення доходів. Ну і, мабуть, це важливо теж враховувати. Я думаю, що сьогодні дві важливих події ще будуть, навіть три, да, щодо бюджету. Перша – це зараз прямо, от я знаю, що йдуть зустрічі прем'єра і міністра фінансів з комітетами невдоволеними. Наприклад, є комітет правової політики, який вважає, що немає коштів на саме на організаційну діяльність судової адміністрації. Тому що от є такі там різні новини, що судді перестали надсилати листи, бо в них закінчились там конверти і марки. Це правда, в них просто нема грошей на це. Є друга подія, це комітет бюджетний, він буде о 16-й, здається, чи о 17-й. І там буде вирішуватись багато питань. І ще, я думаю, на фракції ми проговоримо ті питання, на які ще лишились не обговорені відповіді. В принципі, всю п'ятницю відбувались консультації прем'єра з нашою фракцією, і вони досить були десь в чомусь успішні, в чомусь питання лишились. А як щодо позиції «Батьківщини», яка в першому читанні підтримала бюджет? А я ж не «Батьківщина». Але довелося «Слузі народу» домовитися з «Батьківщиною», і якщо без «Батьківщини» вони хочуть антиковідний фонд знову утворити у бюджеті, якого зараз немає, без «Батьківщини», «Довіри за майбутнє», «Слуга народу», буде 226? Подивимося завтра. Четвертий канал. Василів, доброго дня. Василів, це я. Пан Олександр, ще також про гроші, але вже не бюджетні, а вже партійні гроші. Ось Комітет виборців України сьогодні написав, що от ваша партія єдина з парламентських партій, яка досі не подала фінансовий звіт за перший квартал 2020 року. Чому затягуєте? Чи так багато грошей, то можете порахувати? Ні, все можемо. Просто закон нам визначив, що ми можемо до кінця карантину не здавати звіт. Тому ми виберемо час, коли ми будемо готові його здати, обов'язково здамо. Поки що ми закон не порушуємо. Тиждень, місяць, кінець карантину. Якийсь час це ще займе. Дякую. Точно до кінця карантину, задовго до кінця карантину. Точно. А коли карантин закінчиться? А ми ж, ну, мінімум до 1 лютого, здається, чи коли він? Ну, десь так. Ну, останнє рішення уряду, я не пам'ятаю. Наступного року? Ну, звичайно. Дякую.
И останнее запитание, Володимир Самарский, Шарінець. Добрый день. Будете как-то комментировать, что я подошел от партии, а не от издания? Ну, мы же тут в официне такие. Ну, хорошо. Да, скажите, пожалуйста, можете как-то прокомментировать создание коалиции с Европейской солидарностью в отдельных городских советах и областных советах? Могу также. И как вы думаете, если бы у вас в программе было написано, что вы идете в горсовет и будете делать коалицию с Европейской солидарностью, проголосовало бы ли за вас такое количество людей? А партия Шариата в этих коалициях не входит, случайно? Я узнаю, но я сейчас спрашиваю про слугу народа. Поэтому... Мне кажется, что там в некоторых советах коалиции более широкие, чем только две наших партии. Дивіться, ми неодноразово говорили про те, що на місцевому рівні немає формальних коаліцій, і спільні голосування, вони не свідчать про якусь коаліційність. Тому що, якщо ви побачите далі, будуть далі інші голосування. Або, наприклад, є голосування, ну, дуже багато в радах, коли за коли в один день приймались кілька позицій, секретар, наприклад, і заступники. Да? За секретаря, наприклад, наша фракція голосувала, за заступників не голосувала. Або навпаки, за заступників голосувала, за секретаря не голосувала. Де тут знайти коаліцію, я не знаю. Мені поки важко це знайти. Давайте будемо дивитися за перебігом подій в радах і будемо тоді робити якісь висновки. Якщо ви, скажімо так, протягом півроку голосувань, чи краще року, принесете мені таку табличку по всій країні, тут голосували з ЄС 72%, тут 74% голосувань, тут 55%, да? Там, де більше 50%, тоді будемо казати про коаліцію. Але так само я тоді вам про коаліцію з партії Шарія з нами чи з ОПЗЖ з кимось розповім. Да? Тому ну, це така розмова, вона не дуже коректна. То есть сейчас коалиция с Европейской солидарностью не планируется ни в одном из горсоветов? Немає таких, такого явища, как коалиция в місцевих радах. Ну, голосование, одинаковое голосование с определенной партией, как бы это создает, может быть, не официальную, но коалицию. Володя, вже ответили на ваш вопрос. Хорошо, якщо запитань більше немає, брифінг завершено. Чекаємо всіх ввечері на засіданні фракції. До зустрічі.